У Черкасах приватні перевізники напередодні несподівано зняли з міських маршрутів всі автобуси. В такий спосіб вимагала, аби влада погодилася підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Просто із зупинок автобуси розверталися і їхали в автопарк. Такий демарш під час сильних морозів мерії вже назвали відкритим шантажем. Самі перевізники офіційно пояснили все відсутністю пального. Щоправда, після погроз чиновників розірвати угоди з перевізниками, бунтівниками автобуси повернулися на маршрути. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли. Нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Я розумію, що перевізники так тиснуть на владу, але це не методи насправді. Треба було якось попереджувати людей.